У 2015 році в травні місяці добровольцем пішов в старичий навчальний центр 40 днів і після того був направлений 92-го окрему казовну бригаду. Це Башкирівка біля Чугуєва, Харківщина. От. Звідси станиця Луганська, Щастя. Стояли ми з 128-ю гірською піхотною бригадою, в них не було своїх танків, ми як бронегрупа, третя танкова рота з ними. Ну, практично через річку Сіверський Донець ворог, а ми на правому березі, вони на лівому. Ну, практично 10 місяців без ротації станиця Луганська Щастя. Ми розуміємо, що хтось вже призабув, що йдуть бойові дії на сході України. Хтось вже призабуває, що наша країна у стані війни. І, на превеликий жаль, мало хто вже дякує нашим військовим, нашим захисникам, нашим добровольцям, сім'ям загиблим за ту жертовність, яку вони принесли в ім'я нашої України. І саме тому церемонію нагородження доброволець Тернопільщини я вирішила організувати і проводити на постійній основі для того, щоб ми пам'ятали цю жертовність, пам'ятали цей внесок, який роблять наші герої, наші захисники, наші волонтери, наші капелани, в ім'я нашої держави, нас з вами.